Нового військового комісара Чернігівського об'єднаного військового комісаріату представив міський голова Владислав Атрошенко на ранковій нараді у понеділок. Ним став підполковник Віктор Павлюк. До цього він обіймав посаду військового комісара Менського районного військового комісаріату. На новій посаді Віктор Павлюк змінив Сергія Москальця. Сергій Москалець був призначений на вищестоящу посаду в штаб оперативного командування «Північ», як офіцер, який гідний просування по службі. Мер міста зауважив, що головне завдання, поставлене перед новим комісаром – це робота з призовниками.